Починаючи з 2014 року, Україна зіткнулася з активною фазою гібридної агресії. Це була нічий не земля. Тут наклалося декілька історичних і тактичних моментів. Не було у нас ні можливостей, ні підрозділів, ні фахівців. Але завтра почалася війна. Кібератака не є самоціллю, а вона спрямована на те, щоб викликати соціальний ефект. Інформаційна безпека і інформаційна складова займає більш ніж половину загалом всіх військових дій. Починається те, що називається зараз інформаційною війною чи гібридною війною. У 2014 році українська інфраструктура не була готова до проведення захисту своїх інформаційно-технічних ресурсів. Але вживались всі можливі і неможливі кроки. Тим не менш, було зрозуміло, що Росія на цьому не зупиниться. Постоянні атаки на ці інформаційні ресурси укріпляли не тільки знання, але й вміння. Оскільки на сьогоднішній день наш кіберпростір функціонує, в цілому ми з завданнями впоралися. Украина. В результате насильственного захвата власти в страну приходит совсем другой режим. Наглый, циничный, жестокий. Спецслужба России подключилась до войны против Украины еще под час Евромайдана. Команда ФАС прозвучала, как только первые отряды двинули на Грушевского. Майдан, это его перемога, это было какое-то сподевание на краще життя. Что завтра оно будет якось краще, но завтра началась война. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией. І відразу ми зіткнулись з принаймні з трьома потужними інформаційними кампаніями, до яких була залучена вся пропагандистська машина Російської Федерації, всі їх можливості, закордонні агенти впливу. Бандерівщина не вчорашній день, бандерівщина настояще і будущее. Вся державна пропаганда, вона пов'язана в Росії зі спецслужбами, і вони повністю координуються. Кримчани не хочуть жити в бандерівському государстві. Противники євроінтеграції зараз возводять барикади вокруг Верховного Совета Крыма. Все воинские части Украины, дислоцированные в регионе, перешли на сторону автономии добровольно. Тобто, коли ми бачили, що такі потужні інформаційні агенції російські, як РІА Новості, Тартас та інші, починають розповсюджувати фейки. Любое несогласие жорстко подавляється кров'ю і насилием. Щодо Криму спрямовуються ешелони правого сектору для того, щоб знову ж таки там знищувати етнічних росіян. Два состава приїдемо, все ручі і нас тут позбивають. Там в Севастополі починають вирізати російськомовне населення. Ми не хочемо жити з нацистами і фашистами. Ця машина російська спеціальна і пропагандистська була спрямована проти нашої держави. Ми стали російських просити, допоможіть нам. Ми розуміли, що треба негайно якось протидіяти цьому. Тому що росіяни, я не знаю, з рахунком там вже після трьох перших днів спецоперації, з рахунком там 10-0 вигравали у нас в інформаційному просторі, якщо не 100-0. Миллионы русских легли спать в одной стране, а проснулись за границей. Долго запрягают, но быстро едут, говорят о себе в Донецке, где на этой неделе заявлено о создании групп самообороны. У нас тут телевидение не показывают, нас предали. Своих не сдаем, фашизм не пройдет. И вообще, Украина это где? Вот, вот такое состояние мы опинилися в 2014 році, коли ми не знали, як реагувати на ситуацію, як реагувати на неоголошену війну. Ми обречені, собственно, на участие в конфлікті. Не ми його начали, нас в нього толкають. А в ситуації, коли ми не знаємо, що діяти, виграє той, хто бере нахрапом. Крим вернувся домой. У Росії нова карта і нові рубежі. Нахрапом у нас віджали Крим і напіввіджали Донецьку та Луганську область. Ось такі діла. А ты знаешь, у меня тоже маленький ребенок. Кого только в Дебальцево не было. От правого сектора до женских майдановских сотен. Інформаційні атаки або інформаційно-психологічні спецоперації досить різноманітними. Вони адаптовані, надзвичайно, до того середовища, проти якого спрямовані. Одну жінку ізнасилували, убили. Чітко виділяється аудиторія, хто має бути об'єктом атаки. Мужа моєго били, і мене били, роздівали нас. Виділяються певні маркери, які є важливими для цієї аудиторії. Та відкривали погреба і вбивали стариків. Фірмовим стилом російської машини з інформаційно-психологічних операцій є повторюваність. Тобто, мовно кажучи, якщо перша атака не проходить, вони її будуть повторювати доки, вона не здійсниться. Як в Освенцимі, то коли вели к печам людей. Це фактично інформаційна операція, яка спрямована на зниження волі народу до
боротьби, підриву мобілізації і таке інше. Родственники є? Ні, то нікого, всі помирали. Є така історична концепція протидії щита і меча. Ось в інформаційному плані меч поки що дуже перемагає. І, скажімо, все перемагатиме, бо є проста штука. Для того, щоб спростувати інформацію, слід прикласти значно більше усилля, ніж для того, щоб утвердити інформацію. Це загальне правило. Здавайтесь, ви будете жити. Я обіцяю, що ви всі потім вернетесь домой. Камера наблюдения кафе «Сепаратист» беспристрастно фиксирует последние секунды жизни главы Донецкой Народной Республики. Первым в заведение входит один из телохранителей. Тут же раздается взрыв. Що відбувалося наприкінці лютого 2014-го? Ми пам'ятаємо, фактично постреволюційна ситуація в Україні. В складі наших силових структур були структурні підрозділи, які займалися інформаційно-психологічними операціями, які могли моніторити інформаційний простір, відстежувати проведення спецоперацій інформаційних з боку росіян і таке інше. Але це постмайданний період, це фактично повна дезорієнтація силових, ну не лише силових, взагалі державних структур. Я законно избранный президент. Власне, так збіглися обставини, і на зустріч нас запросив виконуючий обов'язки президента України пан Турчинов. І коли ми зустрілися, ми зрозуміли, що є абсолютно адекватне розуміння того, що йдуть провали в інформаційній галузі, в інформаційному медійному секторі, взагалі в інформаційному просторі. І це треба виправляти. Восток, Запад України вже як сіамські близнеці. І надоели, і розділятися страшно. Що із себе представляв Донбас? Після Голодомора туди їхали люди за длинним рублем, ну, тобто, як в самому початку. Либо бігли каторжники, либо заробітчани. Ви всі чули таке словосполучення, як Східна Україна, Західна Україна. З великої літери, до речі. Нам впроваджують масову свідомість, що є дві України. Іскусно розділяли Восток і Запад. Звісно, там всі настроєння були проросійські, тому що, ну, скажімо, регіон хоч і індустріальний, але вже депресивний. Там повалені забори, протікаючі криші, ну, у кожного дому стояла спутникова антена, по якій транслювали бред російського телевізора. Бойці правого сектора не побросали все на місці бою, були обнаружені візитки Яроша, памперси, які надівають снайпери, щоб лежати в засаді. Звісно, на волні от цих десятиліть розкачування України Запад-Восток грали на емоціях людей. Благодаря чому цих там людей почали піднімати на штурм. Український канал хоче взяти інтерв'ю. Народ проти. Це там последствия роботи пропаганди. Реально, мої знайомі, особливо ті, хто не знаходився в Україні, на той момент, а ті, хто там виїхав в Росію або на заробітки, або на ПМЖ, вони реально збиралися їхати захищати Донбас. Тобто від кого? Вони навіть не знали від кого, але вони збиралися його їхати захищати. Шановні співвітчизники, вчора розпочалась друга хвиля спецоперації Російської Федерації проти України. Чи скажеш «Rush Today»? Що скажеш «Московський»? Учебний полігон в Хабаровському краї Холостиє. Холостиє. Давай! Откуда родом? Ви сойдете з ума, коли ви узнаєте всю правду. Що ви наділи у нас в Донецьку і в Луганську? Скільки людей ви погубили? Скільки сімей ви розрушили? Останні хвилини життя укропів. Оттуда вилетіло красиво дуже, якесь кількість огоньків. Я стою, смотрю і говорю, інтересно, що це таке і куди воно летить. Чуть далі знаходиться аеропорт, по якому приповзлігло все дофігати. От ми стоїмо і в якийсь момент починається страшний грохот. Я не знаю, что это было, но на видео видно, как оно разрушило большое количество домов в частном секторе. Святой Божий, святой крепкий, святой бессмертный, помилуй нас. Тут можно пострелять. За визначенням, я є класичний троль. Я поширюю інформацію, я збираю інформацію, я моніторю ситуацію. Тобто я виконую ті завдання, які зазвичай стоять перед блогером, СММщиком або класичним тролем.
Сьогодні третя світова гібридна війна, вона є інноваційна. В ній використовується найсучасніша зброя, яка вражає перш за все наші мізки. Як тільки вони починають думати так, як ви хочете, оце є перемога. Перше, основні постулати, основні концепції гібридної війни було розроблено і офіційно зафіксовано в трактаті «Мистецтво війни» давньокитайського стратега Сун Цзі в 5 столітті до нашої ери. Війна – це мистецтво брехні. Тому якщо ти вправний, придурюйся невмілим. Якщо ти діяльний, корч із себе млявого. Якщо ти близько, вдавай, що далеко. А якщо далеко, вдавай, що близько. Уявіть собі, 2500 років тому вже існувала концепція гібридної війни. Є така методика, за допомогою якої можна в маніпулятивному режимі змусити повірити людині в те, що вона в принципі не хоче і не може вірити. Саме ця методика сьогодні використовується Росією в інформаційній війні проти України. Хто з вас вважає, що війна – це погано? Хто з вас вважає, що війна – це добре? Я буду вважати, що війна – це добре. Хтось з вас один вийде, і я спробую на основі методики вікна Овертона довести вам, що війна – це добре. Хто хоче спробувати? Ну, прошу, давайте чоловіка, давайте. Ви вважаєте, що війна – це погано, так? А якщо Україна веде війну для того, щоб захистити свою територію, це погано чи добре? Це добре, це погано. Тобто, фактично, ми з вами, ви погодились з тим, що війна – це, за певних обставин, це добре. Так. Віде, як? Брат на брата пішов, воюють, убивають. Ми не можемо дозволити, щоб вулиці наших городів називали іменами фашистських преступників. Розумієте, ми не можемо навіть посилити на 5-му році війни повноваження. Нашу Нацрада, коли ми вносимо вже крайні рішення на питання щодо введення санкцій проти окремих проросійських телеканалів, нас критикують як людей, які борються за свободу слова. На початку ХХ століття з'явилася чітко сформульована теорія впливу на маси. В дійсності все інакше, ніж на самом ділі. Це слава польського писателя Єжи Лєця, йому можна вірити. Тобто все те, що ми спостерігали у війнах 20-го-19-го століття, але воно, як правило, все відбувалося фізично. Сьогодні ми це все спостерігаємо в кіберпросторі, у повномасштабних діях з застосуванням автоматизації та найсучасніших досліджень. Власне кажучи, забезпечення бойових дій інформаційне – це цілком відповідає російській стратегії, яка сформульована доктриною Герасимова, і вона має практичне втілення на рівні практичних настанов. Валерий Герасимов окончил 2 воєнних академії. Його називають одним із самих інтелектуальних російських воєначальників. Згідно з цією доктриною, метою нелінійних бойових дій є досягнення геополітичних результатів за допомогою явної та таємної дипломатії, економічного тиску, завоювання симпатій місцевого населення. Так, проти нас працює так званий відділ інформаційної ізоляції районної операції, який організаційно знаходиться в штабі 12-ї армії резерву. Це Ростов. Цей підрозділ, він укомплектований російським військовослужбовцем, він фактично працює проти нас в районі операції об'єднаних сил або раніше антитерористичної операції. Страх наших вероятних противників перед современним російським вооруженням має давню історію. Як тільки ви включили свій гаджет і подивилися новини, ви вже включені в цю систему. І саме в інформаційному сенсі, саме в впливі на ваш мозок спочатку, а потім і на ваше почуття. Єдиною, фактично, такою дієвою зброєю для нас є і досі залишається – це донесення правдивої, об'єктивної інформації до суспільства. У нас є система ЗМІ, яка керується олігархами і керується Росією.
На жаль, ми не можемо з цим нічого вдіяти в рамках нормативної бази держави. З точки зору нормативно-правової бази, ми все ще знаходимося в перехідному етапі від такого суто прогресистського позитивного розвитку до стану протидії гібридній агресії. Так, нам потрібні закони більш жорсткі щодо іноземної пропаганди. Я був співавтором законопроекту щодо ліквідації телерадіоорганізацій, кінцевими бенефіціарами яких є особи з країни-агресором. Якщо ми лише втягнемося в процес постійного обмеження, ми з нього швидше за все нікого не вийдемо, бо це затягує. Я б ставив проблему трошки інакше, не як обмеження свободи слова, а швидше зміна логіки діяльності журналістів. Але питання неформального центру координації цих зусиль на базі спеціальних служб, міжвідомчого, неформального, на базі, можливо, РНБО, воно не знято з 2014 року. В 2016 році була прийнята стратегія кібербезпеки, в 2017-му – доктрина інформаційної безпеки. Тобто, в принципі, в нормативно-правовому полі ми, в принципі, більш-менш стабілізувалися. І дійсно побудовані вже потужні і центр кіберзахисту в системі Держспецзв'язку. Це такий потужний центр. Цей центр не просто спостерігає за розвитком кіберінцидентів, за розвитком кібератак тощо, а він на ранніх стадіях їх виявляє і забезпечує їх швидку локалізацію. І ситуаційний центр кібербезпеки в Службі безпеки України. Так як нас атакують, не атакують нікого. Ми ідентифікуємо кібератаки і знаходимо ті, які належать до нашої компетенції. Це атаки, за якими стоять ворожнолаштовані держави. І розгортається мережа регіональних центрів, розгортається мережа центрів кіберзахисту галузевих. Насамперед, це Міністерство енергетики, Міністерство інфраструктури, Національний банк, Збройні сили України. І Україна інша, і Збройні сили інші, і люди інші. Як військовослужбовці та загалом громадяни України, підтримку яких ми відчуваємо, і на довіру яких Збройні сили далі будуть все робити, щоб ця довіра залишалася. Що таке Україна? Це люди, які живуть у Україні, щоб Україні було гарно. Ти можеш щось зробити для цього? Це особиста справа кожного. Це, я так думаю, оскільки хтось має захищати Україну там, а хтось має захищати Україну на кібернетичному просторі. Як сказав Кеннеді, да? Не питай, що країна дасть тобі, скажи, що ти даш країні. Я можу сказати, що інформація в наш час – це величезна зброя, дуже серйозна зброя. Тому захищати, правильно оброблювати і компонувати інформацію – це найважливіше, що може бути зараз. Україна має дуже потужний науковий потенціал, і він історично, ми маємо і навчальні заклади, і наукові заклади. В принципі, ми можемо пишатися нашим потенціалом. Ми маємо власну школу криптографії. Це достатньо такий маловідомий факт, але мати власну криптографію – це приблизно така ж сама розкіш, як мати літакобудування чи суднобудування. Тобто небагато країн взагалі мають таку технологію. І має бути певні коди, які впроваджуються в масову свідомість, да, певні культурні якісь події, чи якісь фільми, чи якісь передачі, які це формують. Не у відповідь вже на атаку, а можливо навіть наперед. Розвинута країна є стратегічне мислення в цьому. Тобто люди розуміють, які стратегічні завдання наперед на 2-3 роки стоять перед країною, і вони готують масову свідомість до тих подій, які вона має, да, на себе сприйняти. Що таке взагалі в цілому кіберпростір і кібервійна, і кібероборона? Це застосування усіх інформаційних засобів для того, щоб протидіяти силам противника. Це і надання хибної інформації, це і знищення інформаційних систем для запобігання якимось діям, які залежать від цих інформаційних систем. Якщо зовсім вже просто, то поламати комп'ютер противника і змусити його працювати на вас – це є кібератака. Російська Федерація тільки офіційно витрачає більше, ніж мільярд доларів на зовнішню пропаганду. А є ще закриті бюджети спецслужб. Кожної окремо. Є 17 центрів ФСБ, є фабрика ботів, з окремими бюджетами від Пригожина. Так, є ГРУ зі своїми засобами, є зовнішній розвиток Росії. І сукупний бюджет, зарізаний підрахунками, може досягати 3-4 мільярди доларів для того, щоб сіяти хаос за кордоном. І саме прикре, що це відбувалося не в українському інформаційному полі. Тобто наші навіть ЗМІ, яких важко там запідозрити в стосунках з Кремлем,
цілком проукраїнські, але теж повинні бути чимось заповнити інформаційний вакуум. Росіяни навчились використовувати інструменти демократії проти самої демократії. Ось так називаємо стандарти BBC. Треба було подавати позицію Києва і позицію терористів. Всі люди відчули надзвичайно шалений потік дезінформації в Київ різними шляхами. Я, на жаль, не можу рекомендувати людям, як із цим боротися. Тому що люди споживають інформацію досить специфічно. Для того, щоб фільтрувати інформацію, розуміти, де фейк, де не фейк, треба мати досвід поводження з інформацією, інформаційний досвід, досвід інформаційної гігієни. Єдиним захистом людини, єдиним імунітетом людини є її власна критичність до інформації, що входить. Я би сказав, що боротися з цим треба все ж таки по-іншому. Можна давати скільки завгодно рекомендацій людям читати класичну логіку, чи грецьку, а можна взяти і закрити пропагандистські помийки, які розсилають і доносять до українців ці фейки. І це головне завдання держави. З іншої сторони, мене радує, що буквально сьогодні американський сенатор предложив ввести санкції проти пропагандистів. Мабуть, це після виступлення гражданина Путіна на G20, де він подав і нарисував собственне видіння акту агресії в Керченському заливі. То есть это уже было последней каплей. Информационная гигиена сработала. За дезинформацию пора наказывать. Новини перестали жити так званим довгим життям. Якщо це вже екстраординарна якась новина, ну вона, можливо, два дня протримається, ну там півдня. Відтак все складніше уразити там свідомість людини чимось таким, про що вона буде пам'ятати довго. Звичайно, агресор намагається використати цей дезінформаційний фактор, тобто вкидувати якомога більше фейків, сподіваючись, що щось та спрацює. Я гадаю, що Україна зараз відносно резистентна, як на диво. Ну, не на диво, бо Україну зараз довбили цією дезінформацією до ефекту перекормлення. І, в принципі, зараз, ну, що для мене стало одним симптомом того, що українське суспільство стало резистентним. Курс гривні останні 3-4 дні. Він трішечки скаканув, а потім знову відскочив. І це при тому, що українське суспільство на кілька днів знову опинилося в цьому стані невеличкої передвійськової істерії. Нам повідомили про військовий стан, на нас напали. Мені зателефонували з військкомату буквально кілька годин тому. Жодної істерії немає. Це нормально, бо суспільство теж призвичаюється. Воно призвичаїлося, і воно стало резистентнішим, ніж, наприклад, суспільство Заходу. І я б сказав, що завдання держави насправді на сьогоднішній день це не просто зосередитися на питанні медіаосвіти взагалі, а це питання зосередитись на медіаосвіті тих груп, які зазвичай не потрапляють під дію цих програм. Це доросле населення, це літнє населення, тобто то, до кого це. Ці програми частіше за все не доходять, і вони, і з ними найбільш складно працювати з цими людьми. Сучасна війна – це війна за душу і серце. Це війна за когнітивну складову, за когнітивну сферу людини. І не тільки когнітивну, як її пам'ять, як її сприйняття. Це когнітивна складова стосується і стратегії, і доктрин, і правильності навчання в навчальних закладах, подачі тих теорій, які викладають. Тому що якщо людина буде вихована на неправильних теоріях, на неправильних концепціях і доктринах, вона так само буде неправильно діяти, неправильно сприймати. Тобто боротьба йде за світогляд, за те, щоб людина певним чином сприймала дійсність так, як того хоче ворог. Боротьба за душу. Дуже цікавий такий форсайт є, що населення землі потроху збільшується, да, вже там маємо 7-8 мільярдів населення, да, а кількість пристроїв, під'єднаних до мережі інтернет, буде сягати найближчим часом 50 мільярдів. Нещодавно була чудова історія, коли активісти виявили факт переміщення військового підрозділу Сполучених Штатів, бо десь на карті, в пустелі, де немає нічого бути, раптом з'явилась велика кількість смарт-годинників, тобто люди, які займаються спортом, да, достатньо активно, і там таких людей кілька тисяч з'явилось. Да, тобто зрозуміло, що це такий дуже цікавий феномен, да, і фактично можна приховати факт переміщення військового підрозділу, да, можна здійснити повне там маскування, якісь там заходи контррозвідування, да, але от годинники всіх видали. Да.
Те ж саме з іншими побутовими приладами, те ж саме фактично от сучасні автомобілі, причому навіть такого середнього класу, не преміум класу, є абсолютно мультимедійними, інтегрованими в мережі, да, тобто, щоб знімати інформацію з автомобіля, наприклад, що відбувається в салоні, вже не потрібно там вночі відкривати відмичку, там щось ставити мікрофон, достатньо просто отримати доступ до його системи. Те ж саме з будь-яким побутовим приладом. Вибачте, вже холодильник, кавова машина може стати інструментом збору інформації. Фактично весь наш світ стає цифровим, він є інтегрованим в інформаційний простір. З іншого боку, стираються абсолютно державні кордони. Пані та панове, вас вітає Дубай. Тобто, знову ж таки, щоб отримати інформацію у сусідній країні, не обов'язково до неї їхати, да, треба просто сісти за комп'ютер і отримати доступ до її мереж і так далі. Це принципово нове середовище. Тому природньо ми будемо жити в принципово новому світі.